Дорогі друзі, щиро вітаємо вас на каналі Школи біоетики Українського католицького університету. Пропонуємо вашій увазі ряд лекцій, відеозвернень, промов, дискусій з фахівцями у галузі біології, ембріології, генетики, біоетиків, філософів, богословів, які говоритимуть для вас на тему біоетики. Сподіваємося, що ці знання та отримані відповіді на питання допоможуть усім нам спільно будувати культуру життя в українському суспільстві та у цілому світі. Культуру життя, яку розвиває Школа біоетики Українського католицького університету. Підписуйтеся на наш канал і ставте лайки!